Олександр навчається на програміста. Закінчив перший курс аграрного університету і наразі проходить практику. Однак не наживо, а дистанційно. Жалкує, що через карантин не може відчути смак професії в реальності. Із мінусів дуже важко підтримувати контакт з преподавателями, що вносить непорозуміння між студентом і преподавателем. Хлопець говорить, мав проходити практику на одному з приватних підприємств Дніпра. Тепер змушений виконувати завдання вдома. Я думаю, негативно повлияє на опит, тому що все-таки очне навчання, і ніхто його не може замінити. Ангеліні, яка навчається на журналіста, пощастило більше. У неї практика не онлайн, а наживо. Каже, 2 тижні для досвіду недостатньо. Проте вважає, деякі ази професії засвоїла. По-перше, чому я навчилася, це працювати на камеру. По-друге, працювати з людьми, спілкуватися з ними, правильно ставити запитання, щоб вони давали відкриту, розгорнуту відповідь. Оригінальна і незвична – так називають практику 2020 викладачі вишів. Зокрема, в університеті митної справи та фінансів майже всі курси проходять і захищають практику онлайн. Виключення – студенти журфаку. Уточнили графік роботи всіх медіа. Ми зрозуміли, що якихось суттєвих порушень в цій роботі немає, тому всім студентам-журналістам запропонували пройти практику, по суті, в традиційному такому режимі, в редакціях. Через карантин чимало підприємств області не можуть надати умови для денної практики, акцентують у Департаменті освіти і науки облдержадміністрації. До списку дистанційників потрапили здебільшого студенти технічних спеціальностей. Під час проведення карантину дистанційно організовувалась практика лише за тими спеціальностями і професіями, за якими це було можливо. Це відповідно, ну, до прикладу, це там агент з організації туризму, менеджмент. На сьогодні у нас немає таких випадків, що хтось не виконав програму, хтось не здобув того рівня знань, який мав здобути для того, щоб отримати той чи інший розряд відповідно до професії, яку він здобував. У профільному департаменті переконані, дистанційний вид практики на якості освіти негативно не позначиться. Кажуть, це вимушені умови, які треба перечекати. Натомість перевіти навчання і практики виключно в режим онлайн не вітають. Марія Старина, Василь Самовар, Олександр Вернегоров, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».